Це час початку докторинної реформи, яка призвана зупинити негативні тенденції в освіті і перетворити українську школу на базі соціальної рівності та згуртованості, економічного розвитку та конкурентоспроможності України. Реформа освіти потребує підтримки не лише вчителів, батьків, але звичайно і місцевої влади. Вітаємо Слов'янського міського голову Вадима Михайловича Ляха. Адже будь-які вкладені ресурси без
агентами ЗМІ, модераторами індивідуальної освітньої траєкторії дитини. Освітнє завдання, яке стоїть перед педагогічною службою, це побудова нової, гнучкої моделі методичного сервісу, яка б оперативно і своєчасно реагувала на потреби суб'єктів педагогічної діяльності. Проблема поліпшення якості шкільної освіти через модернізацію змісту загальної середньої освіти має бути в центрі обговорення на семінарі педагогічних радах. Основними орієнтирами для обговорення повинні бути питання забезпечення рівного доступу до якісної безкоштовної освіти представників різних соціальних верств населення, регіонів тощо. Застосування децентралізованого підходу до організації освіти з метою врахування потреб ринку праці на задоволення освітніх потреб населення. Професійний розвиток учасників системи освіти міста. Запровадження гуманістичного характеру освіти на основі вільного розвитку особливостей, виховання соціальної активності та патріотизму. У школі має проводитися новий тип навчання, інноваційне навчання, яке на відміну від традиційного, націлене в основному на освоєння і підтримку наявних здобутків цивілізації, формує особливість, здатно вносити інноваційні зміни в існуючу культуру середовища, успішно розв'язати проблеми ситуації, які постають як перед окремою людиною, так і перед суспільством. Проаналізуємо стан роботи закладів освіти в 2016-2017 навчальному році. Дошкільну загальну середню та позашкільну освіту забезпечують 44 заклади освіти, 18 загальноосвітніх шкіл, загальноосвітня школа-інтернат, педагогічні ліцеї, навчально-виховний комплекс, 21 дошкільний навчальний заклад, 2 позашкільних заклади. Мережа закладів зменшилася за рахунок навчальних закладів Миколаївки, які вийшли зі складу Миколаївських людей, вибачте, вийшли до складу Миколаївської територіальної громади. Продовж навчального року дошкільних навчальних закладах номер 24, 30, 54 та в загальноосвітніх навчальних закладах СОВШ номер 8, НВК номер 1 відділом освіти було проведено державну атестацію. Результати атестаційної експертизи задовільні, всі заклади атестовані. Розвиток дошкільної освіти залишається одним із пріоритетних напрямків відділу освіти Слов'янської міської ради. У місті функціонує 21 дошкільний навчальний заклад та дошкільний підрозділ НВК номер 1, яких виховується 3592 дитини. Загальна кількість груп у 2016-2017 навчальному році склала 165, в тому числі 35 груп раннього віку та 130 груп дошкільного віку. Показник охоплення дітей віком від 2 до 6 років дошкільної освіти складає 84%, що на 6% більше у порівнянні з 15-16 навчальним роком. Охоплення дітей віком від 3 до 6, 7 років усіма видами дошкільної освіти складає 94%. В умовах освітньої реформи важливим завданням для забезпечення наступності між планками освіти. Гармонійний розвиток особистості дитини у період дошкільного дитинства та старту шкільного життя – це основа подальшого віку. Саме тому першочергова увага приділяється охопленню дошкільної освіти п'ятирічних дітей та формуванню фундаменту успішності дитини в умовах нової української школи. Відсоток охоплення дітей 5 років дошкільними навчальними закладами міста збільшився з 90% у 15-16 навчальному році до 93% у 16-17 навчальному році. З метою своєчасного виявлення, підтримки та розвитку природних напрямів та здібності вихованців у місті функціонують 52 групи за пріоритетними напрямами, такими як гуманітарні, фізкультурно-оздоровчі, художньо-естетичні, еколого-галеїчні, розвиток математичних здібностей, вивчення іноземної мови. В таких групах виховуються 1300 дитини дошкільного віку. Євроінтеграційний напрямок дошкільних навчальних закладів освіти міста забезпечують участь у міжнародних проєктах «Вчимося жити разом», «Садок – простір дружній до дитини», «Сталий розвиток для дошкільнят» та «Легка технологія». У рамках проєктів навчання на семінарах і тренінгах пройшли 75 педагогів, це 16% із 16 дошкільних закладів міста, що становить 64% від усіх закладів. За впровадженням європейських технологій ранкові зустрічі, як персона, лего-технологія, в роботу дошкільних навчальних закладів міста спілкували міжнародні спостерігачі, які дали високу оцінку результатам впровадження. Згідно наказу МОЗ України, впровадження теми сталого розвитку для дошкільнят здійснювалась газета «ЯНЗ номер 3 Ромашка», якому надано статус експериментального навчального закладу. Досвід експериментальної роботи закладу був представлений на всеукраїнському семінарі у місті Києві, де здобув схвальні відгуки науковців. Сучасна дошкільна освіта міста орієнтована на вдосконалення професійної компетентності педагогічних працівників. Досягнення цієї мети сприяла активна участь педагогів міста в низці обласних закладів, таких як школі новаторів, науково-практичні конференції, конгреси освітян, фестивалі, майстер-класи, практичних семінарах та інших закладах. Досвід роботи педагогів ДНЦ Слов'янської міської ради популяризується через
Подальшу роботу відділ освіти планують спрямувати на забезпечення рівного доступу та якісної та шкільної освіти дітям всіх вікових категорій та стану здоров'я, підвищення якості та шкільної освіти через впровадження нових державних авторських програм виховання, навчання та розвитку дітей, інноваційних технологій, експериментальної діяльності та побудови освітнього виховного процесу дошкільних навчальних закладах за принципом дитоцентризму. Кардинальних змін має завдати зміст загальної середньої освіти щодо його складу, обсягу, посібних пріоритетів, відповідності кінцевим результатам навчання. Здійснюється оновлення змісту освіти перед усім напрямком відмовлення від так званої енциклопедичності змісту шкільного виховання. Головною метою освіти є формування у школярів тих знань, які є необхідними для виконання практичних, ситуативних, ціннісно орієнтованих комунікативних завдань. Загальну середню освіту отримує 15 тисяч 19 учнів. Середня наповнюваність класу складає 24 учні. Середня наповнюваність шкіл за нормами 76%. Чинна мережа загальноосвітніх навчальних закладів потребує оптимізації з метою ефективної реалізації завдань загальної середньої освіти. Планується створити на цій території Слов'янської міської ради освітній округ, що дозволить концентрувати та ефективно використовувати наявні матеріально-технічні кадрові ресурси, спрямувати їх на задоволення освітніх потреб учнів, створити єдину систему виховної роботи. Освітній округ в своєму закладі повинен мати опорний заклад та його філії. Рішення виконавчого комітету Слов'янської міської ради про створення опорної школи номер 487 від 22 сума 16 року опорної школи міста Слов'янська визначена Слов'янська та освітня школа 1-3 ступені номер 13. Відбувається модернізація матеріально-технічної бази опорного закладу. Реалізація проєкту «Реконструкція зошту на 13 по вулиці Ясна, будинок 19 міста Слов'янська Донецької області» дозволить створити максимально комфортні умови для перебування дітей. Вартість проєкту згідно експертного звіту становить 46,5 мільйона гривень. Опорний заклад буде забезпечений належним чином обладнаними спортивними об'єктами, кабінетами фізики, хімії, біології, аграрії та іншими, лабораторіями, навчальними майстернями, комп'ютерним і мультимедійним обладнанням, швидкісним доступом до інтернету, що дозволить забезпечити оснащення опорного закладу відбувається в ході реалізації проєкту прикладня матеріалів та обладнання для зошту 13. Вартість проєкту становить 6,3 мільйони гривень. Вказані проєкти фінансуються за рахунок обласного бюджету. Місцевим бюджетом спрямовані кошти на розробку проєкту кошторисної документації та проходження експертизи. Разом з тим у відділених проєктах міста функціонують навчальні заклади, аналіз мережі та освітніх фактів, виявляє певні проблеми, а саме якісний аналіз території обслуговування ЗОШ номер 6, ЗОШ номер 7 та звернення батьків Січа про те, що кількість дошкільного віку на території обслуговування закладів збільшується. За відсутності дошкільних навчальних закладів в цих районах населення немає можливості отримати дошкільну освіту за місцем проживання. Водночас проєктна потужність закладів використовується неефективно до 60-70%. Це дає можливість для відкриття дошкільних підрозділів та створення на базі наступних закладів навчально-виховних. Крім того, навчальне та матеріально-технічне забезпечення не дозволяє ефективно організовувати сучасне та профільне та профільне навчання та забезпечити різні освітні потреби населення. Заклади ЗОШ номер 6, 7, НВК номер 1 пропонується ввести до складу освітнього округу у якості філії опорного закладу. Створення освітнього округу дасть можливість надати більш якісні освітні можливості для школярів та розширити їх з врахуванням індивідуальних потреб дитини. Створити на базі визначених навчальних закладів умови для отримання дошкільної освіти дітей та повністю задовольнити наявну потребу в дошкільних закладах у відповідних районах міста. Повністю використовувати варіативну частину робочих планів, організувати допрофільне навчання учнів середніх класів у всіх закладах, активізувати виховну та позашкільну роботу в умовах округу. Реорганізаційні заходи по створенню освітнього округу заплановані в 17-18 навчальному році. З метою створення умов рівного доступу до якісної освіти впроваджуються різні форми навчання, зупинимося більш детально, і інклюзивне навчання. Законодавством передбачено, що права дітей з особливими потребами на освіту може здійснювати в різних формах навчання – індивідуальні, дистанційні або в спеціальних та інклюзивних класах загальноосвітніх навчальних закладів за місцем проживання. В 16-17 навчальному році 114 учнів навчаються індивідуально, з них 30 учнів з особливими потребами. В наступному навчальному році планується відкриття спецкласу на базі ЗОШ номер 13 та є відповідна потреба. Екстернативне навчання здійснювали 7 навчальних закладів. Було охоплено 130 учнів, 63 екстерни. Випускники базової та освітньої школи мали можливість отримати документи про освіту державного зразку.
Базовим закладом дистанційної освіти визначена Слов'янська загальноосвітня школа номер 15, на базі якої було відкрито дистанційні групи для учнів 2, 10 та 11 клас дистанційним навчанням. Навчання учнів дистанційної школи проходить на сайті, в основі якого лежить платформа Мети, розроблений контент уроків відповідно до вимог програми. Було охоплено 102 учні різних категорій. Разом з ним слід зазначити, що дистанційне навчання використовується не в повному обсязі та потребує поширення напрямка, а саме розробки навчання і контенту за всіма векторами дистанційної освіти, тобто навчання людей за особливими потребами, самоосвіта, робота з обдарованими дітьми, поширення мережі заходів, що здійснює дистанційне навчання за допомогою освітніх платформ, створення можливості для більшої кількості учнів отримувати дистанційні освітні послуги. Протягом усього навчального року організовано прийом дітей та учнів і сімей вимушених переселенців до навчальних закладів. Кількість таких дітей та учнів протягом вересня-травня 2017 року постійно коливалася і станом на 25 травня 2017 року становила у дошкільних навчальних закладах 340 дітей, у загальноосвітній 871 учня. Для дітей вищезазначеної категорії створено належні умови щодо навчання та виховання, наданий повний спектр освітніх послуг. У місті реалізується конституційне право учнів навчатися державною мовою. Мережа закладів відповідає національному складу населення і задовольняє потреби мешканців. 71% закладів мають статус україномовних. Українською мовою навчається 61% учнів, російською 39%. Спостерігається збільшення на 10% кількості учнів перших класів і в класах з українською мовою навчання у порівнянні з минулим роком. У загальноосвітніх навчальних закладах створено належні умови для виявлення і подальшого розвитку навчальних, пізнавальних і професійних інтересів, здібностей і потреб учнів старшої школи. З метою реалізації профільного навчання в старшій школі організовано навчання за 4 напрямами. Профільним навчанням охоплено 99 учнів старшої школи. Але слід наголосити, що вибір профілю повинен здійснюватися як з урахуванням здібностей та потреб кошта, так і мати орієнтацію на ринок праці. Аналіз структури профільного навчання, 44 учнів навчається за технологічним профілем, поєднання 105 затребуваних професій в Україні, говорять про необхідність розширення мережі профільного навчання. Профілізація повинна стати їх одним із ключових напрямів модернізації та удосконалення системи української освіти в контексті соціального та професійного самовизначення і відповідності вимогам сучасного ринку праці. Дитині недостатньо дати лише знання, чи необхідно навчити користуватися ним. Знання та вміння, взаємопов'язані з цінностними установами учнями, формують його життєві компетенції, необхідні для успішної самореалізації у житті, навчанні та праці. Протягом поточного року здійснилася робота щодо комплексної програми моніторингу якості освіти. Відповідно до цієї програми відслідковувалася динаміка якісних змін навчальних досягнень учнів випускників та випускних класів. Результати, отримані учнями у розрізі кожної школи, проаналізовані у зрізі сучасної освітній розвитку. 2016-2017 навчальний рік був завершений, організовано, проведена державна підсумкова атестація для учнів 11 класів у формі ЗНО. Своєчасно видано документи про освіту випускників. Серед проблемних питань залишається виявлення і педагогічний супровід претендентів на нагородження золотими та срібними медалями. З 30, зверніть увагу, з 33 претендентів 11, що є третиною від загальної кількості, не підтвердили навчальні показники під час зовнішнього незалежного тестування. З них 8, 24%, отримали документ про освіту звичайного зразку. На це я дуже ретельно звертаю вашу увагу. У контексті концепції регіональної стратегії підтримки та розвитку дитячої дарованості проведені шкільні та місцеві етапи всеукраїнських учнівських олімпіад з 18 базових предметів, забезпечена участь у турнірах юних знавців, конкурсних заходах та науково-дослідницьких роботах макропрініта, включаючи популярні дистанційні типи змагань. Загалом у другому міському етапі учнівських предметних олімпіад взяли участь 1310 учнів. У третьому обласному етапі 46, з них 37 призерів. Кількість запрошених учнів міста до четвертого всеукраїнського етапу – 4, призерів – 2. Як тільки кращих учнівських команд, які взяли участь в змаганнях з предметних олімпіад 16-17 навчального року, стали учні загальноосвітніх закладів, педагогічного ліцею, ЗОШ номер 1, 5, 12, 15. До речі, це постійні, скажімо так, наші лідери. Хотілося, щоб кількість лідерів трішки збільшилася. Щорічно при Слов'янському педагогічному ліцеї стартує конкурс захист наукових робіт учнів членів Малої академії наук України. У 16-му
Смолянського педагогічного ліцею та один учень ЗОЖ номер 4. Учасниками другого обласного етапу 17 учнів, переможцями другого обласного етапу 10 ліцеїстів та один учень ЗОЖ номер 4. Учасниками третього етапу стали 3 ліцеїста, призер, один учень педагогічного ліцею. 5714 учнів загальноосвітніх закладів взяли участь у міжнародних, всеукраїнських, обласних та міських предметних конкурсах. Переможцями стало 1000 учнів та один учень. Дії механізм стимулювання талантової молоді та їх. За результативністю участі в учнів конкурсах та олімпіадах радою міською радою відділу освіти, радою відділу освіти визначені стипендіати Слов'янської міської ради 2017-2018 навчальному році. Серед них учні ЗОШ номер 1, 5, 8, 12, 13. Проведена урочиста церемонія нагородження учнів переможців предметних олімпіад, конкурсів та спортивних змагань. Медалісти були запрошені на традиційний прийом до міського голови. У 2016-2017 навчальному році організовані та проведені фахові конкурси за такими номінаціями – біологія, інформатика, початкова освіта, музичне мистецтво. Участь у конкурсі взяли 28 педагогів і 15 із 15 загальноосвітніх закладів міста Слов'янська, Святогірська та Миколаїв. Учасники професійних змагань показали глибоку обізнаність із сучасними досягненнями психолого-педагогічної науки в галузі дидактики, методики викладання відповідних предметів, виявили розуміння цілей і завдань розвитку загальної середньої освіти. Враховуючи результати міського туру всеукраїнського конкурсу 4 року, були визначені переможці у номінації «Біологія» Леонтьєва Валентина Олександрівна, учитель ЗОШ номер 1, у номінації «Інформатика» Попов Олег Костянтинович, учитель ЗОШ номер 15, у номінації «Початкова освіта» Басова Наталія Георгіївна, учитель загальної школи 1-2 ступенів номер 20, у номінації «Музичне мистецтво» Шлянюк Аркадій Ігнатович, учитель загальноосвітньої школи номер 11. Переможці та лауреати конкурсу нагороджені почесними грамотами відділу освіти та грошовими нагородами. Виховання і навчання реалізуються у процесах співпраці дорослих дітей або спільної діяльності однолітків, пов'язаної із презентацією, засвоєнням норм культури, цінностей, смаків, ідеалів, поглядів тощо. За цих умов вихованці є не лише об'єктами, а й суб'єктами виховання. Серед соціальних інститутів виховання розвитку підростаючого покоління особлива роль належить позашкільним навчальним закладам. В місті діє два позашкільних навчальних заклади – центр дитячої та юнацької творчості та станції медтехніки. КЗЦ ТЮТ – це сучасний багатопрофільний навчально-виховний заклад, який проводить навчально-виховну, інформаційно-методичну, організаційно-масову наукову, дослідницьку та спортивну роботу. Колектив досвідчених педагогів надає знання вихованцям до виховання їх інтересів і здібностей, створює необхідні умови для розвитку творчої особливості та обдарованості дітей, організує дозвілля по заворушений час дітей, підлітків та молоді міста. Вихованці народних вокальних студії «Совей» та «Соната», танцювальна колектива «Овація», гуртів декоративна ужиткового та образопочого мистецтва, туристичного клубу «Тор», шахового клубу «Гринець» стали переможцями та лауреатами багатьох міжнародних, всеукраїнських, обласних, регіональних конкурсів, змагань, турнірів, фестивалів. З метою розвитку життєвої компетентності вихованців у контексті євроінтеграційних процесів, позашкільної освіти та підтримки обдарованих дітей з ініціативи Бурлуцької Лариси Анатоліївни, голови правління ПАЦ ЗВІ, депутата міської ради 6 скликання, був створений проєкт про співпрацю з соцкультурним клубом «Анкер» міста Лейпциг, Німеччина, та КЗЦДЮТ. В День Європи відбулася зустріч делегації клубу з творчим колективом Центру дитячої та юнацької творчості. Делегація обдарованих дітей та переможців різних конкурсів була запрошена до міста Лейпциг для навчання та роботи у спільних творчих проєктах. Співпраця продовжується. Протягом 16-17 навчального року ЦДЮТ продовжив координувати національно-патріотичне виховання, туристська краєзнавчу роботу та учнівське самоврядування у навчально-виховних закладах міста. КЗЦДЮТ та міський навчально-методичний центр виступили організаторами проведення всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Совкін Жура», міському турі якої взяв участь 21 рік. В другому власному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Совкін Жура» міста Слов'янськ представляв рік ЗОШ номер 13, який увійшов до десятки найкращих років в області. Формування патріотичної свідомості та громадської позиції учнів є пріоритетними напрямами виховної роботи в навчальних закладах міста. Минулого року в школах були створені і діяли виховні системи, спрямовані на вирішення проблеми виховання справжнього патріота і різносторонньо розвиненої особливості. Традиційно щорічно в місті проводить фаховий конкурс «Власний керівник року», де досвідчені педагоги демонструють свій досвід у галузі виховної роботи. Переможця міського туру визначена Резнікіна Володимирівна, класний керівник ЗОШ номер 19, Куракова, керівник гуртка ЦДЮТ, стала
навчальних закладів у номінації «Керівник гуртка». У літній оздоровчий період на базі здання освітніх навчальних закладів Слов'янської міської ради діяли 18 таборів із денним перебуванням і 4 ігрових майданчика без харчування. Активним і змістовним відпочинком, яке було охоплено 1864 дитини, що на 18% більше, ніж у минулому році. Відділом освіти було організовано роботу двох змін по заміському закладі оздоровлення та відпочинку «Лісова каска» міста Святогірськ. 303 дитини, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки, оздоровилися чудово відпочили в таборі, матеріальна база якого значно покращилась цього року. Більш змістовні результати навчально-виховної роботи закладів освіти Слов'янської міської ради відображені у збірці «Сучасний освітній простір». Важливим завданням відділу освіти є турбота про здоров'я дітей. Пріоритетним напрямком цієї діяльності є організація харчування учнів. У 2016-2017 навчальному році різними формами харчування охоплено 96,9% учнів. З них гарячим харчуванням 75,4%, у тому числі 4490 учнів перших четвертих класів та дітей пільгової категорії за рахунок коштів державного та міського бюджету харчуються безкоштовно. Організована робота по підготовці закладів освіти до нового навчального року та роботи в осінньо-зимовий період. За 7 місяців 2016 року за рахунок усіх джерел фінансування було витрачено на поточний ремонт закладів освіти 10,9 мільйонів гривень, з них 9,4 мільйони бюджетні кошти. 1,5 мільйони 1,5 мільйона гривень спонсорські та батьківські кошти, за що відділ освіти та ми всі дуже вдячні нашим спонсорам і батькам. Проведення роботи з ремонту системи опалення в 23 закладах. 17 з них проведено гідротехнічне очищення системи опалення. Це вперше за багато-багато років. Відремонтована система водопостачання у 12 закладах, каналізації в 7 закладах. Відремонтовані харчоблоки у ДНЗ номер 1154, ЗОШ номер 1-8, Святогірські школи. Облаштовані додаткові класи ЗОШ номер 10-15. Відремонтовані санузли в 5 закладах. Були виконані ремонтні роботи у спортивній залі ЗОШ номер 7. Роботи вже закінчуються. Встановлено огородження у 3 установах. Електромонтажні роботи проводились у 12 закладах, з них у 6 реалізовані шкафи. Відремонтоване технологічне обладнання у 20 закладах. Встановлені дитячі майданчики в ДНЦ номер 24-25 і закінчуються 55-му за рахунок міського бюджету. ДНЦ номер 68 дитячі майданчики надані безкоштовно дитячим фондом МОН МЮНІСЕФ. Підготовлені до літнього періоду оздоровчі табори лісова каска. Проведена велика робота по зміцненню та оновленню матеріально-технічної бази навчальних закладів, по створенню безпечних і комфортних умов, тому і впевненість, що день знань в нашому місті стане яскравим святом всієї громади. Шановні колеги, 1 вересня – день великих надій та очікувань. Свято, що об'єднує різні покоління українців і символізує шлях до пізнання. Кожна родина сподівається дати своїй дитині якісну освіту, яка допоможе їй твердитися у житті, бути корисною своїй країні. Найкращі вчителі дають не тільки наукові знання, але й виховують у дитині сильну та багатогранну особистість, розвинену духовно і налаштовану патріотично, яка співвідуватиме європейські цінності і ставитиме собі за мету розбудовувати рідну Україну. Бажаю всім в новому навчальному році успішних та результативних років до впровадження освітніх реформ. Удачі вам, дякую за увагу. Підводячи підсумки пленарного засідання, хотілося б висловити слова щирої подяки директору 12-ї школи та колективу за високий рівень організації даного заходу, за можливість провести його в таких належних умовах. Дай Боже здоров'я тим, хто вам допомагав, і все найкраще.